Про фінансування системи освіти під час інтерв'ю ми запитали і в директора департаменту освіти і науки Закарпатської обласної адміністрації Ганни Собкової. Вона каже, суми на освіту на 2019 рік були просто рекордними. Однак не всі управління освіти районів та міст зуміли їх використати до початку навчального року. Цьогоріч тільки з державного бюджету на покращення матеріально-технічної бази закладів загальної середньої освіти, на створення нового освітнього середовища, на придбання дидактичних матеріалів, кабінетів природничо-математичного циклу, придбання матеріалів для шкіл з мовами національних меншин, придбання шкільних автобусів, оснащення внутрішніх вбиралень. На ці всі цілі тільки з державного бюджету було виділено 176 мільйонів 980 тисяч гривень. Такої цифри у нас не було, ніколи. І хочу сказати, що зазначена сума, яку я озвучила, 4 квітня 2019 року сесією обласної ради була розподілена між усіма органами управління освітою. Причому зроблено це було пропорційно до кількості учнів, кількості класів. Є такі райони, які я тішуся, що вони вже окремі використали кошти на 90%, окремі на 70%. Разом з тим є й такі, які на сьогоднішній день ще лише оголосили тендерні процедури. Я вважаю, що це є безвідповідально. Безвідповідально, в першу чергу, перед дітками, які очікують на належні умови навчання і виховання. Тому, користуючись нагодою, я ще і ще звертаюся до всіх своїх колег, керівників органів управління освітою. Ви окремі пояснюють, що з радами нема співпрацювання. Ви мусите знайти, ви мусите використати усі важелі, рада, адміністрація, керівники, підключити все можливе і неможливе, щоб своєчасно і належним чином ті кошти були освоєні.